дивна ситуація там була. Місцеві залучили, об'єкт почали потікати осінню. Лишив вже розтоїти дах посільника, місцеві потікали. Опитуші випорядки не забули. По Скумаровській школі почали накривати дах. Відтак 12 студентів, тепер загально споділося. Почали ритуальні? Балаку послав поруч на старушку. 12 студентів. Не давати їй жінок. Вони лише приїхали завтра, штатні перетягнули, всі собі причадали туди. Лише 4 студенти. Я не розумію. Він казав 12. Давайте колись сядемо на ряду. Разом поїдемо. Зрештою, для того, забрали що? Які дали користування трактора? Вибачайте всі. На ці галузі лишили, якщо не так, 12. 12 там не було, бо 4 студенти. Так вони забрали що? І мали трактор. Мали забрали. А забрали це до А скажіть, підприємця заявляв, а я займався ніяк не буду. Та якщо в ньому пропало, він не запитання. Його хай думає, хай займає. Юрій Петрович, ти колись не дякую, що сказав? Ні, то, що ми не знали, що ми ще чотири, але в тому був усім, але в тому був я такий прицепив. Значить, що не вирості, бо не примені. Так, як я думав, що є, хлопці не забирають, все, все ще лишаємо тут. Може, там ви його лишили взагалі там, як там вже ще підсумій, як ми тут є. Що варто є, не треба. Значить, лишити спеціальну випадку. Я не думаю, що тут ще воно не треба. Але дивіться, що посадку стояла п'ята, привезли п'ятницю. Я ще й переживав, чому п'ятницю привезли. Я вже і розказував, і виказав, що я приїхав спеціально попав по значки, щоб я думаю, чи рано, тільки я знаю, рано приходжу до кочегара, кажу, стояти, не перейшов. Я дивлюся, що я чи хрещуся, чи можу сказати. Слава Богу, що вони стоять, я чекаю. Але все тут не вкрали нічого, а тут виходить, що вкрали. Там чому школи вкрали після того, як не вкрали? Я не знаю, що ви там... Я не знаю. Так, то їм позвали. Вони все забрали, мали забрати. Я так і не прийду, що тут вкрали. Я все знаю. Це не знаю. Так, не будемо прийти. Стану, стану, стану. Yeah.
рішення не прийнято. Бюджет не внесли, і до бюджету не всі лишаємо себе зараз. Але і відпуск прийшла, два дні потратила, щоб не людям дати зарплату, щоб всі всі борги. Я не розумію, чим причина. Причина ще в одному. Я просив давати на комісію відповідати. Всі питання, що відносяться до медицини, культури, освіти. Нічого я нічого. Зовсім. Ні одного питання. Так, а тут кома питання я скажу. Бюджету комісії не відбулося. Ми продовжуємо фінансування, бо я зможу ці запрошувати комісії, але тут є тут купа і так, ну так, це що? Я буду.
Платіжки, і нам не стає апарату
написала, ніхто не знає точно. Десь 12 тисяч ночі у нього служовий, там було, по потоці було 4, по-моєму, зараз вже 3 лишилося, то було під 60 і там 55 тисяч. Кожен місяць ми маємо дати. Ну, ми не даємо, якщо коли поступлять гроші. Ми не маємо гроші, то ми переносимо на слідуючий місяць. Але я не в заході на слідуючий місяць, бо вже треба десь 110 дати. То ліпше дати 55. Так само, як американці, 160. А у вас 100 не віддали. А вчора прийшла позавчора медична функція, ми вчора 138-700 дали. То, що було на рахунку, ми гроші не задимуємо взагалі. Я би попросив розуміти наше питання. Ні, просто маємо питання. Дайте, голосуємо ще раз. Семен Васильович.
та мільйон Галина Васильівна, село Сновидів, 0-34-72 ОСГ. Буню Надії Руслаївна. Сновидів, 0-32-17 ОСГ. Соболевська Галина Ярославівна, 0-32-17 ОСГ. Село Сновидів. Сновидів, Караш Любов Михайлівна, село Сновидів, 0-32-17. Стрівчук Надія Степанівна, 0-34-17, село Сновидів. І Гуцул Надія Зернігівна, 0-34-17 Сновидів. Ставлю на голосування. Депутати, старості, які подяки? Немає. Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримуватися? Утримуватися. Так. Є така заява Зеленської Марії Васильівни, 0-20 для будівництва, кошти вилучити на користь Бандурик Василь Васильович. Це дві заяви. Дунаївська Марія Васильівна, для будівництва 0-20 і на користь Василь Васильович. Ставимо голосування. Хто за? Така сама процедура є Сіянчук Марія Васильівна. Вилучення 0-15 соколів на користь Сіянчук Василь Петрович. Прошу вилучити скористування.
на номер 32Г за адресою синтезу обліку втіку Цадалина Галицького 122. Земельну ділянку площею 009 за адресою 40 року вулиця Центральна 101. Спасибо.
Ще є одна заява Павлюк Михайла Івановича. Село Сновидів, площею номер 775, придбана будівля лазня. Чоловік викупив колгоспну власність, має будову і хоче робити реконструкцію цієї власні колгоспної будинок. Архітектура не може. Згідно 24 статті Закону України про регулювання містобудівної діяльності, зміна цього призначення тільки на основі містобудівної документації. Для цього він повинен зробити детальний план території. До речі, хлопці прокуратури розглядають, тільки треба рішення розробитися детальний план території, на власне обговорення, на затвердження, і тоді можна виняти земельну ділянку для будівництва житлового будинку. Детальний план території. Хто за? Подивилися чи проти? Проти. Цього разу проти, оскільки вважається не за вас. Потім проти, подивимося. Громадянину про лисику, говорить, або шкатулюку, не знаю, кому це перейшла до самого дня.
стандартів. Якщо ми за все, що висіло на всіх громадян, це все для підпису. Я розумію, а показання практики це ж обласне легально виглядає. Іван Степанович, якщо ми не свої громадян знайдемо, то що ми будемо перевірити? Ну, то що не буде, про що ми будемо казати? Я вісно сесі, всі громадян. Про що ми будемо казати? Немає, тому що слухання громадян на 90% тупікове слухання. Воно то так, але 2 гектари. Це не 10, не 20, не 30, 40. Це і 2 гектари. 40 гектарів заростає місяць. Іван Степанович, і вони беруть збори, і так власне, давайте за 2 тижні спитай сесії. Бо відміняє рішення то, що прийняти. Ми теж мали. Я розумію, що не знаю. Розумію, що людина собі попробує земельну ділянку посадити, посіє, щоб діти мали чим погодувати. Я все прекрасно розумію. Але виходить, це навпаки, що десь до покупки якийсь податок, то її не треба, а тепер то що? Степанович, якщо сказали на схід громадян, то ви міняти не будете. У нас таке було міста совісті, якби вони не дали на схід громадян, то тоді було б судище. Ми вже мали таке ціння, тому не дома двох справати на ті самі граблі. Вон зразу зараз тепер залишили про питання про землі на схід громадян. По поводу земель тих, що ми одержали в кадастрі, сказали, що проти люди. Люди сказали, що проти. Комуністи такий заявив, що нас подадуть на суд. Будь ласка, подавайте. А чого не подавали? Подавайте тому разу. Ніхто не має нічого проти. Прошу, Іван Степанович, ідіть. Я буду за вас відповідати. Мав би бути, їм повідомлення. Зі два і так далі. Але досить приємно і стисно, що те, як дві депутати хотіли завершити сесію, бюджетну сесію. Ну, якщо хтось знає добре закон про місцеве самоврядування, сільська рада зобов'язана два рази на рік відчитуватися перед громадою, то ховатися від цього, я думаю, не було чого. Ну, в принципі, знаєте, ми лише депутати якісь такі, ну, ті депутати, яким вже подовго служби мали би знати ці закони, ну, це дещо. Друге питання, я хотів би звернутися над тим, що вже і в соціальних сетях дуже гарно описує, що громадська рада, самозванці чи що, ну, я хочу довести до відома депутатів, це сільська рада Малка, вона має всі документи в себе. Ця громадська рада зареєстрована в Юсті, має свій статут, має своє положення. Вона працює на підставі закону про її місцеве самоврядування, там чітко написано є. Є закон про її про об'єднані територіальні громади, про самоорганізацію. В принципі, ми не стараємося робити щось погане в сільській раді. Так ми виступали за лікарні, так ми хотіли, щоб ця лікарня збереглася до цих пір. Яка служила більше 50 років, лікувала наших батьків, дідів, нас і наших дітей. Ну, не сталося так. Я нахожу себе на совісті тих, які не допомогли. Бо, в принципі, ми знайшли були спільну мову із районною радою, із обласною радою, із Києвом, Дніпровцем. Щось тут на місцях не можна було знайти ради. Зробили. Ну, в принципі, я рахую, що вона до кінця року взагалі піде. Ця лікарня. Не мої слова. Сюди буде. І ну, ми просили. Ми хотіли, не можна вже. Ми домовилися і за гроші, і за це. Ще би цей рік, коли ми ту лікарню витягли. Далі би було так. Можна сказати, і на яку суму домовилися? 3 мільйони, то що було, що він сказав, 3 мільйони. То чого не сьогодні дають борги? Був тут голова районний, радник, він сказав, я 3 мільйони даю гроші.
перед депутатом. Ця погоджено 28 грудня 2017 року. Ми підписали договір. В принципі, я знаю, ви переписали, писали договір, бо фактично ви не маєте права фінансувати лікарню. Ви гроші даєте на район, район дає на лікарню. Ну, справді в цьому ці гроші. Нема пішло, хід пішов, лікарні не понадобні. В принципі, це буде на совісті тих, які нічого не робили, бо окремі депутати були, які їздили там і знають там ситуацію, і допомагали їм вони. Ну, а ті, що не хотіли, воно війде в історію, я рахую, що в історію війдеться, коли створилася громада і вони пішла це. Я кажу, це на совісті буде тих, які не хотіли зробити це. Але ми не кажемо, хто тебе. Ще одне питання, так? Як робили цю спорну територіальну громаду, дуже було цікаво. Ми збережемо лікарню, треба, правдами, неправдами, цікаво. В принципі, Соколів пішов незаконно, він пішов в цю громаду, бо ніяких зборів не було. І, в принципі, воно пішло з порушенням всіх законів. Всіх законів. Далі пішло питання. Ми подали право на нас. Що виграло з Соколів? Давайте за 4 роки тестування цієї. Об'єднані громади. За 2.5. 3 роки не буде. До 2.5. 2.5. Дивте не так. Не засипано ні одної ямки. Ще. Ні, абсолютно. Закритий полігон. Шкодування об'єктів. Нема так. Забрали пожарну. Нема. 2 пожари були, пожарна не вийшла. Питаюсь я, Гавця, вигнали? Ні, ніколи вигнали. Звідти. Ця мала постоїти, нема тут. Тепер ми там землю роздали, кажуть, що без громади роздали землю повністю, отім тим атомцям. Сказали, робимо без вас. Я був дійсно здавав і сказали, ні один чоловік не прийшов, кому дали там землю, не прийшов через громаду, через сектораду. Всі були в сільській раді. Я, це мене ненавиділі. Вийти роздати 60 гектарів, це в той час, коли ми їх обідали, ми їм ця земля мала бути воювання, ми спеціально лишили, і люди не перші поїхали мусили, і роздати ми писали. Це, в принципі, я рахую неправильно, і мали би далі, щоб не давали без нас, але є тут і депутати, є наші, яких ми вибирали, і є староста, які мені був приймувати людей, що люди добрі, вашу землю, діли, хто знає кому. Моя шановна депутати, громада всі, які є присутні, я хотів би просто і сільська рада трошки. Ну, я, можливо, я непогано кажу, але ми припустимо. Як комісія, ця, яка не їздить, ми за свої гроші. Ми своїх інтересів не шукаємо. Ми ніхто не буде інтересувати в цьому чи з лікарні, чи всім. Ми хотіли зробити помоти і сільській раді, і лікарні вечора. Як воно буде, я не знаю, бо в принципі я рахую, що це так неперспективна та лікарня, неперспективна і ця центральна громада. Чесно, я вам кажу, не подобається. В даному випадку якраз по суті. Справа в тому, що ви тут трошки відходите від законної основи, а саме. Те рішення, яке було прийнято районною радою, воно було прийнято протизаконно, так як воно було прийнято тільки з голосу. Ми його опротестуємо. Це питання є відкритим питанням, воно ще не закінчене. І тут наша бесіда не буде зводитися до переконання кожного особистого депутата за те, щоб він приймав на свій бюджет, а просто це буде в законному порядку.
так як передали школи, передали культуру, освіту, так буде передано сюди. А за те, що так як не було наданої фінансово-розрахункової довідки, наприклад, вторинна ланка, скільки працюючих, такий-то ліміт, скільки виділено, давайте порахуємо, такого нічого. Це з голосу, це пародія, це протизаконно і це буде опротестовано. Я не знаю, чи депутат справи, я знаю, що всі об'єкти, які розміщені на території об'єднаної громади, мають бути передані громаді, об'єкти територіальні. В принципі, район до цих немає. Але в нас так пішла реформа, а зараз, приміром, вже є зареєстрований в Верховній Раді закон про відставку чи як звільнення Супрун. І воно так залишиться, тут де розвалять, там де буде розвалено, та як створили одну громаду, де цілий район. Нас і так ще лишили, далі громади ніхто не хоче створювати, і район не хоче, і громада не хоче. Зробили одна та реформа за глотні, і ми будемо далі ходити, шукати, хто знає, де. Регіони, комуністи. Яка різниця? Тепер тут за тихо, почать знати завтра
Не треба обіцяти зараз тим людям, як послали на убої на Каліського і на смерть. Не треба обіцяти ту землю цього нації. Якщо пообіцяли, будь ласка, виконуйте. А не співайте на по великих святах, вихованках, сумні пісні про Україну. Що це вибрали? Стосовно громади. Створена Тимпутівська, ще Тимпутівська громада. І знову ж таки, йде перспектива, що до нас примусово добровільно приєднається декілька сіл. Для того, щоб нам збільшити субвенцію на утримання лікарні. Наша задача протримати до кінця року. Далі поясніться. Крім того, йде реформа. Як буде далі? Питання неясне. Стосовно знову ж таки, взяття на баланс Путівської лікарні, я думаю, тут і представники лікарні, депутати облради, вони, я вважаю, не більш поінформовані ситуацію і більш детально дадуть відповідь на ваші питання. Я би хотів висловити так само. Надія Романівна, хоча б, вона не така облада. І це у Надія Романівна. Я би дуже просив, я ж тут правком, якщо він інтерв'ю, хай інтерв'ю дає толерантно. Хай не порівнює менше Путівську лікарню і громаду 23 тисячі людей. З Путівською 10 сутниками тисяч населення. А зачнівається і Добрий день, депутати, президії і запрошені. Я вам хочу подумати сказати за нашу громаду, за лікарню. Тому що тут всякі ходять слуги, розумієте, той говорить так, другий говорить так, третій говорить так, я вам на цього не скажу. Значить, на нашу лікарню зараз, якщо йде громада, вона йде на початку громаду, виділяється 7 мільйонів, так? Неповно. 6 там, щось вісно. Дорогі всі, хто ви тут є, аби нашу лікарню утримати, бо зараз в тому складі, як вона є, це зараз треба 13,5 мільйонів. Ви утримати, ви розумієте? Даємо приклад. Залозецька лікарня була така сама, як наша, мала 120 ліжок. Значить, ну всі, давай на громаду, все на громаду підбили до голови сільської ради, взяв їх на громаду, на сьогоднішній день в Залозецькій лікарні лишилося 25 ліжок. Все закрито, тільки один терапевтичний 25 ліжок. Так, все, вона пішла на громадську. Пояснюю вам, чому не йти на громаду. Тому що зараз оті до лікарні приїжджають і щодоводи, і до ліки, і все. І за рахунок того нам районна рада дала 3,5 мільйони цього року. Ну що друге хочу? Остання сесія була. Там план розвитку територіальної громади. До нашої Путівської громади будуть ходити селища Набережна, Стірка, Космирин, Млинки і Порхова. Це вже є в проєкті. Я вам просто кажу, як є. Друге, Жніброди, Долійка, Новосілка, Язівці, Малі Заліщики, що там ще, Новосілка, Путіж. Це все буде входити для Жловецького громаду. Я просто вам кажу, бо я там є, я і комісії є. Потім, третя громада, там, де утворив ГАЗ, Вишківці, Трибухівці, туди ж будуть йти під Замочок, Пилява і Медведівці. Вінович, одну громаду. Поясню вам, правильно, там буде сильна громада. А що буде сильна громада, ви знаєте, які податки в вас, а які податки в нас. Розумієте? Тепер друге. Отам йдуть Озеріани, Бариш, що там ще буде йти, там Верп'яти. І частина Бучача буде утворюватися, і Бертники буде утворюватися. Буде утворюватися знову громада із України. Того, що в Бертника газ буде будувати цементний завод. Є вже проекції, є вже все. Це знову будуть доходи громади. Також, шановні, скажіть мені, якщо ми зараз лишаємося, якщо до нас ще не приєднають у ці села, ми лишаємося такою, як є, ми йдемо зараз на сільський бюджет наш, повірте мені, навіть якби ви хотіли отримати, що хочете, то ви не отримаєте. Це люди самі втікають, розумієте мене? Тому що і так зараз, аби ми витягнули рік, що дає зарплату ще 3,5 мільйони районна рада, то нам треба місяць йти за свій рахунок. Цілими відділами треба йти знову на місяць отпуск, розумієте мене? От як, аби ми витягнули, і то нам ще не вистачає 850 тисяч. Слухайте, на сьогоднішній день нам на харчування слабого лишилося 3,5 тисячі на хліб, а решта, а всього 6 тисяч. Скажіть, будь ласка, що можна зробити за ці? Я переконував, що Полтавичу вже 10 мільйонів не дає, задумається 10 мільйонів. Не дає вже нічого, пояснюю. Я ходила, вони були стінки, то, що вчора вам говорив, він мені що сказав, я мусив з ними щось говорити.
От це особисто я ходила до нього. Нас ходили стільки, було 40 людей ходить. І ми ходили, він каже, а що я зроблю? Ідіть на громаду. Ідіть на громаду. Ідіть на громаду. Розумієте мене? Овчарково ми, вибачте, до одного місця. Ви розумієте, так право? Я розумію, що він говорить одно, що то, що то. Ми вже добиваємося за дорогу, збудова до стінки. Це вже було, я виношу то на 5 сесій. От на другий тиждень, то мають знову громада приїхати, вони сказали, що перекриють всі головні траси, стінка перекриє. Ви подивіться, що вже там у Жванці не можуть приїхати. Що туди вже не можуть приїхати, іде. Віде і що? Починається не включено, включено. Включено, це має йде третє. Я де балакували, де обіщали, робити дорогу на стінку. А я що, не стараються робити мені чак дорогу на стінку? Та я пробиваю так, а що, хіба за те, щоб подати свою заплату і зробити на стінку? Ви дуже багато дечого обіцяли і не робили. Я не обіцяю. Я добиваюся на допомогу цілий час. Я добиваюся цілий час. То ви ще ви так добивалися, як я добиваюся на допомогу. І я вам такого скажу, що якщо вона приєднає оті ще села, це ще буде плюс 5-6 мільйонів, то тоді вже ми будемо бачити, які будуть розрахунки, тоді вже можна буде піти на громаду. Але на той рік я вам хочу сказати, що в Бучинському регіоні будуть утворювати до 20-го року, це буде добровільно примусово, всі мають утворитися громади. Так що ми тоді чи хочемо, чи не хочемо, району не буде, то ми тоді мусимо йти на громади. От я вам скажу. Можна питання? Будь ласка. Дія Романівна, не для сварки, а просто так по-людськи поговорити. Дивіться, і знову ж таки прозвучало з ваших уст багато цифр, багато правильних цифр прозвучало. Чому цих багато правильних цифр нема зафіксовано у бухгалтерській довідці, і аби вона була додана? Тобто тепер я вам скажу тако. От я не почув цифру, скільки працюючих є в вторинній ланці в нашій лікарні. Скільки в торинній ланці? 132 людей. 6 мільйонів 400 тисяч, які отримали державну, маю на увазі, субвенцію. Плюс 1 100 з чимось тисяч повернеться того податку, це буде 7 мільйонів з копійками. Так? Це в середньому по 5 тисяч на кожного працюючого українця. Так? Далі. Сільська, селищна рада повинна теж думати, де заробити гроші. Тому якась довідка бухгалтерська повинна бути. Не всі по 5 тисяч получають, є ще 10 получають, є тиво. Але є, наприклад, тих працівників, що менше. Можна це зважити. Тому ще раз я що толкую? Що рішення прийнято з голосу, нема підтверджуючих документів. Нема підтверджуючих. От тому я буду протестувати проти такого рішення. Хочете ви не хочете того, я мушу це робити, тому що незаконно воно робиться. Чому, як ми звернулися з офіційним листом до головного лікаря, він нам дав відповідь конкретно, скільки працюючих там, скільки там, скільки там, який місячний фонд оплати на такий відділ, на такий, щоб ми могли розібратися, я не контроль. Чому районна рада, наприклад, є постійно діюча комісія при районній раді, яка відповідає за медицину, культуру, освіту? Спеціально ми просили і пообіцяли, що створять комісію. Нічого з того не вийде. Ви розумієте? Значить, і тому... Адміністрації є повністю штабний офіс на Дніпропетровській лікарні. Ви їздили туди, скажіть, чому вам не дали? Ви ж їздили, ви були в Фрейка, ви були в Бевена. Чому вам не дали штабний офіс? Його ніхто не приховує. Його ніхто не приховує. Будь ласка, прийдіть і заберіть. Прийдіть. А не вийдете? Так, я ж кажу, ви прийдете, будь ласка, діть рідні. Там ніхто нічого не скриває. Я розумію, що... Я перепрошую вас, слухайте, так як всі ви говорите, що в лікарні нашу 4,75 ставки медсестри. Як ви собі уявляєте, що дві медсестри можуть чергувати повну добу? Неможливо. Бо людина, є людина не жилізна, так чи не так? Має бути в кожному відділі 4,75 ставки медсестри. В кожному відділі має бути 4,75 ставки санітарки. Подивіться, у нас в лікарні в вторинній ланці лишилося два шофера. Це Чернега лишився і Богдан лишився на речу. Значить, на господарстві лишилося три працівники. Я думаю, що ніхто не хоче лазити в ті унітази і ті всі, але хтось мусить лазити, так чи ні? Ви знаєте, в лікарні такого дня нема, бо там не зробило, бо там не прорвало. Ви там щось треба чи не треба? Три працівники, все так багато. На кухні скорочені так само. На зміну виходить два працівники. Це
якраз так треба й пояснити, а то не знають, хто буде. Добре, лишилося 16 лікарів. Я вам на нинішній день кажу, що нині 5 лікарів йде з лікарні, закривається лікарня. І ви рахуєте, що лікарі практично всі пенсійного віку. Скільки молодих прийшло? Хто? Хтось не хоче молодих прийняти? Будь ласка, не приходять, хто прийде, ага, перспектив нема. Нині районна центральна лікарня, на сьогоднішній день бракує 22 лікарі. Центральна районна лікарня. Прийшли хлопці, побули на гемодіалізі 2 місяці, обернулися і поїхали. Цього він поїхав в Польщу, той поїхав в Чехію. Значить, прийшла в Анколу, поробила 1.5 року, поїхала в Польщі, вона зараз має дати $1500. Ви розумієте зарплати? І все, і так є ковідів. І ви побачите, що ще буде до кінця року. І з нашою тою медичною реформою. Чесно я вам сьогодні скажу, наша медична реформа летить у прийму. І далі нам у прийму ви колись скажете, згадайте мої слова. Тепер ще одне. Я, наприклад, ще добиваюся в обласній раді, бо ви всі кажете, тутка, може хтось розуміє нічого. Там, що закрилася інфекція, значить, хочеться зробити хоспіс. І люди додають. Але я хочу пояснити. Це не туберкульоз, це не чума, це не холера. Це будуть люди. Дивіться, навіть ситуація є. Получив інсульт, значить, має там когось або немає, розумієте, не є. Не є. Ви просто не знаєте, я то багато бачу, бо я їжу в повітряках і всюди. Не є. А так, як воно буде лежати в госпісі, бо там буде 4 медсестри, там буде лікар, розумієте мене, там буде буфетчиця, яка дасть свій їсти, погубує, яка перебере, яка помиє і може перейти на кліпанність. Ви ж уявляєте, порховіє, отакі, молода жінка, є на сьогоднішній день 54 роки, вона після інсульту, вона лежить, як холодна, розумієте, вона в нас лікарні, лежала 5 місяців, ми її тримали в терапії. Отак, одну історію виписали, другу заводили. То неврологія, то терапія, то я маю гінекологію, то на хірургію, так її не протягнути. Розумієте? Купа її людей, та давайте, давайте, не беремо любу терапію. Наша спотока, воно ж прийшло, що було робити? Де такі люди дівати? Ніхто не хоче брати. А хоспіс завжди 10 ліжок, розумієте? І там буде йти 10% з місцевого бюджету, 10% з районного, а 80% з державного. Ви розумієте мене? Це дійсно буде. Не розумію. Запайна розмова. 1000 гривень. За терміновий. Значить, тепер скажіть, що? Значить, була сесія районної ради. Вони не хочуть говорити про кошти. Заради того, що ті гроші буде давати більшість держави. Значить, в травні буде обласна сесія. Я вже просила, щоб підготовили документи. А ви нам сесія обласна затвердили. А тоді на регіональний розвиток я буду подавати заявку, аби нам виділили гроші, аби ми в другому кварталі могли щось зробити. Розумієте мене? Як виділили держава гроші, ну там треба зараз по інфекції робити, треба 2 мільйони. Це я вам кажу так, як є. Бо всю каналізацію треба міняти, труби треба міняти, двері треба міняти. Ну ви бачили, підлога до лінолі знала, вже нема нічого. То треба міняти. Якщо би це вдалося зробити, то ви рахуйте, що ті слабі, що коли би по тих двох відділах, ще вони би з'їли якусь тарілку, борщу або ще. Розумієте? Бо на ту людину в день буде йти 50 гривень, а не таке в нас зараз 7,50 чи 6,50. Я вам просто пояснюю, а ви робіть висновки. Дякую. Я ще доповнюю. Сіль Федорович сказав, що англійське розповідання вкладає повністю. Ні, не казав, Федорович. Ви просто так сказали. Я не про те, що я про вкладання. Це просто я вам доповнення скажу, що до того. Дивіться, це ви порахували тільки заробітну плату. Так? Плюс комунальні послуги, знаєте, багато. Плюс, ну так, в мене є газ, вода, це все входить в комунальні послуги. Далі, медикаменти, це все купується. Далі, харчування. Харчування тут таке бідне, що ну, ніде нема такого лікування. Це харчування. Документи люди платять, що купують. Як я лежу, я плачу за документи. За що? Ви не розумієте такого. Дивіться, ви не платите? Вибачте. Я чергую, привозять не колька, з костіння, поїхати з костіння. Його привезли, цього він має судове. Ні, я просто вам скажу, на Неколівка, на той вечір, я витрачаю медикаменти на 270 рублів. І він не вернув нічого, але він не вернув, він копійки не вернув. Родичі, пане Мушка, якщо ми даємо вам, вам виробили операцію, ви за наркоз не платите нічого, ви знаєте, скільки воно коштує? Ви не знаєте просто. Ви просто не знаєте. Я знаю, моя сестра робить по чаю. Вона з мене у книжку вкінчала училище. Добре, що ваша сестра? Я вам пояснюю. Ви собі думаєте, що хочете.
Але якщо вам пояснюють... Колись завоєвічі приховано в свині, вівці, яка... Чим тут ваші вівці до лікарні? Наша зовгосподар і зовсклада. Що вони роблять? На вас нашу тут. Ви що робите? На тебе наша. Що буде колгосп? Кожен колгосп щось давав. Ви теж там порядку. Дивіться. По-перше, я ще хотів знати. Просто хотів я знати, чесно по-людськи, які ваші обов'язки і ваші права. Скажіть, будь ласка, хоч хтось один з вас? Можна сказати? Пане Кушар, скажіть, будь ласка. Обов'язки і права вашої громади. Ні, ви просто скажіть, ну, скажіть, будь ласка, які права і обов'язки ваші? Хоч, будь ласка, скажіть, ви, дуже просто. Які можуть бути в громадської раді простих громадян обов'язки? Є. Обов'язки подивитися на вас, якщо неправильно щось робиться, підказати. Підказати. Проконтролювати. Пане Кучак, трохи подекше. Проконтролювати, підказати і показати, що то. Підказати. Але що вас нормально підказати для того, щоб свої підсказки, які збудували. А мав би бути то. Нормальні то. Так. Принаймні. Писати до Фейсбуку, писати до Мінцу, що там з остервенінням штори знімають. Що ви таке пишете? Люди до. Хто пише? Ви не читаєте? Ну, що? Читаю. Принаймні, читаю. Бо у нас вже не читали вдома. Ми торвався до шторі, ми шторі вдома. Ми шторі. Принаймні, ми хоч люди своїм і чуємо, що люди говорять. А ви ховаєтеся один за другого. А ми я так і в костільниках, і в сновидові, і в кінці, і чую. Що про лікарню кажуть? Про того, і про того, і про того. Знаєш, нема того депутата, при нім розказав один чоловік, каже, ти знаєш, каже, лікарню треба розігнати, лишити 5 лікарів, яким можна лікувати. Я розумію. Це зрозуміло. Скажи, скільки є дороїдів в лікарні? Скільки є ліжок? Скільки є укладів? Та все питання пряме. Вам що, українська мова не зрозуміла? Якщо не зрозуміло, то не маєш мови. Зрозуміло українська. Які у вас праві обов'язки? Ми собі обов'язки. Аби ви поводилися до плеття депутати, це мав, що він правильно вам сказав. Хлопці, та ви не самі, та ви від громади, бо тут лишили як далі. Він би мав, от як ти такий депутат, я вибачаюся, що перейшов на те. Ти подивишся, що робиться на базарі, який бардак по цілому. А хто бардак розводить? Хто розводить? Ми розводимо. Але ти... Бачимо сюди по суті. По суті хочеш. І твої качки. Але то менше з тим. Але би ми мали то робити, аби не за, грубо говоря, не загачувати, показати, що ти депутат. І так далі. Отже, я розумію, що вам не дали той кусок. Що мені не дали? Того будиночку на базарі. Я все розумію. Я не подаюся до твого відома, аби ти знав. Я не хапуга. А з якої причини? З якої причини ти знаєш, що в кузові дали 12 сотень? Я знаю, що ви не хапуга. Не зв'язано з місця, що грають. Ти не переживай за грати. Після сесії, все. Давайте я вам допомогу на дії Романівну. Буквально два слова про сесії. Я допомогу на дії Романівну ще. По поводу, нам дали для ознайомлення розрахунок потреб коштів для філіалу Тернопільської обласної лікарні кошти на 2018 рік погоджені з головою Тернопільської обласної ради Кучеров. Кучеров сказав, що парку Суберназ не буде, не в його буде. Не в нього буде. Добре, ми поїдемо. Чоловік єдність на той кофті. Що він вам дасть? По-перше, прочитаємо. Що вам дав? Що ми бачимо, його не буде. Ми печати, ми ще не знаємо, що вам дізнаємо. Ви не знаєте, і я не знаю. Ви не закрили інфекційні. Я не знаю, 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 я не
Перевозять бюджетну плату зразу до міського громади, ремонт переміщення бувшого офіційного приміщення. Тут, наприклад, коштується приблизно 2 мільйонів гривень. Це зоносно таке питання, голосують про те, що буде нас будуть приміщення, треба ремонтувати. Що буде в ньому? Там один Бог знає. А можна питання? А коли в нас затверджено соціально-економічну роботу? Роки. Це Це не наші гроші будуть. Це не наші гроші. Це не наші гроші. Що без плану соцеконому нам не дали купити субвенції. Це мав би знати, ви депутати. Я як депутат маю питання, звідки де це рішення доларів 1180 гривень. Ну, звідки того, що там є зумовлення, і 23-го грудня. Ні, я не пам'ятаю, що це 180 гривень. А я пам'ятаю. Так. І саме тому це було поважні причини не голосувати. Чому з'явилися в це рішення номер 1440? Володимир, план церквівського розвитку був затверджений в 16-му році. Він був затверджений до того, що в мене конкретне питання до рішення номер 1181 від 22-го 2018 року про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку з Отопутівської зараз. Для того, щоб ми могли хоча б претендувати якусь
техніку, нам так і цілувати створення колгоспу. І я пропоную на цій сесії винести рішення для того, щоб почати вивчення питання стосовно створення комунального господарства. Ми, як показує досвід, ми без помічних елементарних ситуацій. Ви хочете засипати ями? Я не маю ці вести щебі, аби засипати ями. Я так само не буду возити населення щебі. І для того, щоб ми могли претендувати якусь техніку будувати, ми мусимо мати рішення на створення комунального господарства. Тому я пропоную поставити це питання голосувати для того, щоб почати хоча б вивчити питання стосовно створення комунального господарства. Без якого ми без руки, без ноги, без старості, це все потрібно. Я за то комунальне господарство казала і буду казати, його необхідно створити. Необхідно створити для того, аби в громаді був свій трактор, аби в громаді була своя машина, аби не було того тих смітників на кожному повороті. Не було. Такі, як буде та машина з сміттєвоза, вона буде звозити мусор з цілого села, одне місце, а не будуть розкидати коло кожної ями і коло кожного сто. І необхідно нам того комунального господарства, аби воно було в громаді, і ми була така техніка. Я тільки за, тому я буду посадку працювання. Хто за? Проект рішення озвучте, будь ласка. Ви кого ви як був? Питання створення комунального господарства, почати вивчати питання. Це юридичну базу вивчити, технічну базу вивчити. А якого необхідне рішення? То що? А якого необхідне рішення? Так. А як ми все це почнемо створювати комунального господарства? А не можна почати на тому рішення? Ні, а він не мов дивити. Ми будемо все. А що тут рішення? Не все добре, але вона трохи йде в таких високих тонах.
І ми вже почали, значить, починаємо переходити на міжособистісні конфлікти. Треба якось м'якше все ці діло виступити, сказати, зрозуміти. Я відносно медицини. Значить, питання складне. Первинна ланка не спрямована. Тому що на реформу треба виділити гроші. Кожен будувати нову хату, тримати гроші. Так само і нова медицина. Гроші не виділені, але поки що хочу зекономити. Я вже пояснюю собі, але хочу ще раз пояснити. Первинна ланка фактично, ну як, не спрямована. Нема кардіографів, нема переносних генетичних апаратів, нема лабораторій, нема грошей на лікарські ставки, нема квартир, тобто нема. Третєвна ланка є в Тернополі. Чортків і Кременець, тобто наші окружні лікарні, вони як були районними, так поки що є. А вторинну ланку, як ми, Бучач, Монастирськ і так далі, вже валяє. Ми мусимо пережитися якось. Значить, оце, що є наша громадська організація, все добре. Вони активні, вони працюють, вони хочуть. Але не все, розумієте, бажання може здійснитися. Ми теж хочемо. Але добре, що є, значить, діалог, може деколи конструктивний, деколи неконструктивний. От, що це значить? В нас формується, значить, громадянське суспільство. Все добре. Тільки хочу, значить, пояснити. Там деякі вищі у нас течки, чому там лікарні, щось не так, якісь гроші вліво, гроші вправо, от, де, значить, куди пішли гроші, які збирають за історію, куди за які гроші збирають за аналіз і так далі. Десь Ольга Петрівна, вона такі робила перед Пасху звіт. Десь ви його отримали ту інформацію? Значить, отримали. Бо вона сиділа цілий день там під цим. Ви, значить, ви отримали. Зараз інфекційний відділ мусить бути закритий. Ніде в Україні в одному районі нема два інфекційних відділів. Якби наш відділ був заряд, ми могли б опиратися. Тому що в Монастирську нема інфекційного відділу. Нема. Далі що за Монастирську? Підгадців. Нема офіційного відділу. Товсте, давно розбомблене, ми ще тримаємося, ще так, без інфекційного відділу ми ще проживемо. Якщо, не дай Бог, якась буде інфекція, рішення начальства нашого Бучацького, Тернопільського, головний лікар, значить, більше папір перепрофілізовує на якийсь час одне, значить, переміщення, карантин, і все, інфекціоністи приїжджають, не працюють. Такої форс-мажорної ситуації можна чекати, але хто знає, вона може бути через 20 років. Я можу зовсім не бути. Так що ми ще прижили. Далі буде йти про пологовий вітер і про другий вітер. Отут треба нам ваша допомога. Значить, виникали питання відносно де ті гроші. Де гроші за яблука, де гроші ще за щось і так далі. Я все подаю такі, знаєте, такі пропозиції, які, значить, не підтримуються. Але всі є тест. Тест на то, чи ми здатні бути громадою, що таке громада? Це організація людей об'єднаних по одній ідеї, які йдуть до одної цілі. У нас немає одної ідеї, одної цілі. Всі хочуть, але не знають, куди хочуть. Тому я щось балакав про Стінячну дорогу, я знав, що вона з мене сміятися. Балакав ще про якісь такі ідеї, якісь, знаєте, ефемерні, але які би могли у нас об'єднати. Я вам ще подам одну ідею. Гроші за яблука можна зібрати. Не знаю, мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони. Давайте ми от з неділі лише один день організуємо. Балакують, будь такі в нас пишуть, що в лікарні є сад, і з тих яблук можна мати велику користь. Так, ще якісь прийдемо, почистимо сад, потім, значить, патрульну службу організуємо. Період дозрівання, там крадуть, приходять, розумієте, хлопці малі, великі. Нам нічого тут не треба. Ну, я не буду нічого обійти. Ну, з вас були такі. Зараз скажіть, що
Тротуар мені не промітають, чашу там. А що ти не? А що? Але це можна стати на 100 метровці, як я говорю. А тут має бути якесь виробниче питання. А буде виробниче, своє виробниче дозволить усім. Значить, буде штраф, я тих самих, розумію, 20-30 тисяч. Скільки ми збираємо на ті аналізи? 24 тисячі за 3 місяці, це я можу сказати. Шепик, тобто гроші не годити, ти не вирішуємо, ні, ніхто не вийде. І не варто кричати, і один з них сумісь. Нам треба думати, як вийти з цієї ситуації. О, треба думати. Треба думати. А ви не думаєте? Ну так як не думати? Слухайте, шановна громада, утворена громада, утворена у вас громадська поліція. Дивіться, пам'ятаєте, коли я приїхав в Швецію брати шпурки? Дурче, ви працювали на шпурках. Тут, може, половина працювала на шпурках. Чому ми тоді всі не встали і не, правда, приїжджав в Кую, приїжджали всі. Чому один народ не став і не відстоїв? Так чи ні Берізька? Нині на Берізькій кнопі працювало 350 чоловік. Я думаю, що в нас того би питання не ми відстоювали, я тебе прошу, не кажу. Що це відстоювали? Відстоювали, а ми не мали допуску так до Берізькі, як зараз не мали до лікарні. Так самі сьогодні. Він же покинув. Але ви там працювали. Він пішов, що працював. Ну, що а акції у кого? У мене були акції? Ні, акції були не в нас, а були у покійного директора. А хто мав його акції? У нього були, і він відрізав кількість акцій. Кількість акцій відрізав він, не міг. Він видів шерефу. А ви не рівняйте Берізьку з лікарню. Берізька потрібна лише декому була, а лікарня не потрібна всім. Слухай, ти заткайся так само. Давай закрий попробуй. Сиди, що він не крикав. Він не закривав. Оце має доктора. Ні, доктора ще й депутата. Це культурна людина. Стидовись. Та ви не сказали. От йде за... Куди? Що? Чого сказати? Мені стидно за вас. Наша вина і світа кара. Будьте вилучені. Машину я взяв, доводжу до вашого відома, я машину взяв, я привіз голову автобус, привіз кран, я робив, я за роботу взяв, і не взяв, а купив, аби ти знав. Не так, як ти користаєш тепер, сидиш на державній зарплаті, все в кишеню береш. Я роблю, я до нині 72 роки, я до нині роблю, і не халтуру, і не займаюся купою. Вожу. А ти що, пірі? А ти пірі дреш? Ти пірі дреш? Ви маєте щастя, що ти маю? Я не позвонив. Я давно маю щастя. Я давно маю щастя. Просто люди добрі. Аби ти знав, що я і там був. Ти дури. Я не розумію, ходити до церкви, стоїть у перших рядах. Ти давай зроби так, аби лікарні попали на громаду, аби громада керувала лікарню, а не ти. Якісь дріб'язкові питання, хто що не так витворив і так далі.
тут питання такі важкі, складні вирішуються. З однієї сторони важко послухати, що сварка така відбувається, а по суті діла про питання вирішується державної ваги. Я трошки з другої сторони зайду. Я був вчора на нараді по освіті, і знаєте, там весь час акцентують увагу на те, що головна особа в школі – це дитина. Не вчитель, не батько, не техпрацівник, а дитина. Що стосується лікарні, то я так розумію, як житель громади, що головна особа – це житель громади і можливий пацієнт лікарні. І кожен з нас надіється на те, щоб отримати якісну допомогу. Ми піднімаємо такі питання важкі, що тут треба не сваритися, а попробувати сісти. Мені разом сесії, одної своєї сесії не приділили цьому питанню. Селищна рада, депутати, громада, активісти, і це районна рада, з обласної ради, щоб не було так, він сказав і так далі. І це, напевно, Київ потрібен тут, щоб все рахувати, в якому вигляді в тому золотому поточці може бути лікарня. Скільки треба конкретно, скільки грошей на це, чи зможемо ми прийняти рішення раз і назад. І розумієте, бо виходить таке, я з тої сторони захочу, молоді виїдуть, діти не будуть народжуватися. Ну, діти, тут такий вихід, заказати, то все, що я вислухав, заказати собі другу, лягти, і скласти руки і чекати смерті. Другий варіант, добре, буде хоспіс. Значить, я ще відкладаю лягати в другу, доживу до старості, ще протримуюсь трошки в хоспісі, а далі що буде? Золотоподільська зона безлюдна, нічого не буде. Розумієте, це кожен вихід, треба думати. Ми все не можемо прийняти рішення тут, але вихід треба спокійно, не сваритися, шукати, як зберегти. Я профінансувати, мало того, весь час собі думав, вчора чую, чи екс-міністр соціальної політики, чи міністр соціальної політики сказав, щоб зупинити трудову міграцію, еміграцію українців, треба 500 євро на місяць. Ви думаєте, от зараз ці старші лікарі підуть на пенсію, молоді прийдуть на ті пару гривнів? Значить, а я собі рахував, що 500 доларів треба. От треба думати, як воно так, щоб молоді спеціалісти, щоб той процес життєвий йшов, щоб життя продовжували, щоб вони тут Надії Романівні передали досвід молодим, і воно йшло так, і лікарня була. Ото така біда в нас. Я не знаю. Ми сьогодні це питання не дивимося. Ну, але треба якесь рішення приймати. Діти народжувані, це треба поло захищати, зарплата, це не його шоу. Але що ми робимо? Ми сваримося. Знаєте, корабель тоне, а ми всі сваримося. Я перепрошую, є в нас молоді спеціалісти, привели ми одного. А не будуть працювати за... Будуть працювати, ще треба їх не відкидати. Є другий спеціаліст. Але сказав той, Василь Петрович сказав, що нам не потрібно, бо в нас, Андрію, що вчиться людина. За рік людина вийде і буде. У нас таким методом робимо. Значить, лише нам треба лікарні, а вам по цимбалах. Депутати, та подумайте, що ви робите. Що ви робите? Ви не хочете лікарні, де ви виділили таку господарку, аби не було щось тачок дурних. Ні, на кожній сесі. Ми вже не маємо. Зборить будувало на пиво. Гляньте,
Це підпільну виробку у кожному світі. Це можна подати ще в прокуратуру. Питання статусу Слов'янської лікарні. Друге питання щодо відкриття однобази Слов'янської районної комунальної лікарні філіалу Тернопільської обласної лікарні «Коспіс». Так, слухали там. Далі вирішили звернутися до Бучинської районної ради з проханням залишити Слов'янську районну комунальну лікарню власності Бучинської районної ради. Голосували за 71, проти 0. Утрималося 0. Друге, подати звернення на сесію Тернопільської. Замовні покажуть. Подати звернення. Подати звернення на сесію Тернопільської обласної ради щодо відкриття філіалу Тернопільської обласної лікарні «Хоспіс» на базі нашої лікарні. Голосували за 62, проти 5, утрималося 5. Все. Це питання. Рішення трудового відділу навіть не може відмінити по закону сесія. І все до побачення. Я вже що це не робити. Баланс не